Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас знову урок фізики, і з вами я, Валентина Ауру. Тема уроку види самостійних газових розрядів. А що таке наука фізика? Це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища. Тому уважно послухає тес. Фермі Генштейн, Ландау, і Ньютон. Дослідників чимало. Це так, цікаво. Тут завжди експерименти. Це тебе. Фізика класно сто процентів. Ми з вами на минулому уроці вели поняття електричного струму в газах. Отже, ми говорили з вами, що гази це діелектрики, і для того, щоб струм в них протікав, ми маємо їх іонізувати. Бо умовами протікання електричного струму, взагалі, по будь-якому середовищу, є наявність вільних заряджених частинок і наявність електричного поля. Отже, Давайте ми з вами пригадаємо, що наші ми говорили з вами, що гази це діелектрики, а для того, щоб вільні заряджені частинки з'явилися, треба цей газ іонізувати. І таку велику роль в цьому відіграють електрони, маленькі частиночки від'ємного знаку. Знаємо про це. Отже, ми знаємо з вами знову ж таки, що існують два види газових. Розрядів самостійний і несамостійний. Спочатку несамостійний, звісно. І для того, щоб електричний струм з'явився, почав протікати по такому діелектрику, треба, щоб нейтральні частинки атому і молекули перетворилися на позитивні та негативні йони. і, звісно, електрони там теж є. Отже, ми це пригадали з вами. Добре. Ми сказали, що для того, щоб електричний струм протікав, з'являвся, виникав в газі, має бути іонізатор. І якщо цей струм в газах виникає за допомогою іонізатора, ми називали такий газовий розряд не самостійний. Газовий розряд це електричний струм в газах. А якщо не потрібен а, зовнішній іонізатор для протікання струму в газах, а, тоді ми називаємо цей а, такий струм в газах самостійним газовим розрядом. Отже, давайте а, знову поговоримо ще про такі умови, коли самостійний газовий розряд можливий в газах. Ну, по перше, ми сказали, що важливу роль відіграють електрони. Тобто, Рухаючись в певному напрямку під дією електричного, електричного поля, вони мають, у них функція така: іонізувати а, а, цей а, простір, цей газовий простір, тобто перетворювати нейтральні атоми і молекули в позитивні, негативні йони, і самі, самі вони мають продовжувати існувати і працювати. А, Ну і давайте розглянемо окремо а, дві таких умови. А, якщо ми беремо просто ам, повітря, то а, це повітря має, ви знаєте, тиск, атмосферний тиск, він достатньо великий. Це говорить про те, що навколо, а, навколо окремо взятої частинки а, багато інших таких рухаються на маленьких достатньо відстанях. І для того, щоб електрон рухався в певному напрямку і ще мав змогу іонізувати інші частинки, він має мати велику енергію, кінетичну енергію. Як він має її придбати, цю енергію? Або має існувати, якщо тиск. Приблизно атмосферний, має існувати велике електричне, сильне електричне поле, яке розганяє цей електрон, надає йому енергії, щоб він віддав цю енергію нейтральній, нейтральній частинці і перетворив її вже на заряджену частинку. А сам він вже не має енергії. Якщо буде сильне електричне поле, яке буде продовжувати розганяти цей електрон, він буде працювати далі і буде іонізувати цей газ. Ці нейтральні молекули перетворювати на позитивні йони. Добре. А якщо тиск газу не такий великий, а маленький, то, напевно, і поле може собі бути не таким сильним. Отже, відокремлюємо дві умови, за якими ми будемо розділяти самостійні газові розряди. Якщо тиск приблизно дорівнює атмосферному або трішечки більший, тоді має бути обов'язково сильне електричне поле, яке буде давати змогу цим електронам іонізувати цей простір. Або якщо тиски маленькі, то і електрончик може розігнатися на більшому просторі. Довжина вільного пробігу вже може бути більше, бо оточує, оточує, може, в оточу середовищі менше частинок. І тоді поле може бути слабкішим. Добре, ми пригадали з вами, що таке газовий розряд. Ми пригадали з вами, що існують несамостійні і самостійні газові розряди. І в самостійних газових розрядах, ми сказали, велику роль відіграє саме ударна іонізація. Іонізація електронним ударом. Отже, давайте ми. Подивимося, які бувають самостійні газові розряди. І перший самостійний газовий розряд ми розглянемо іскровий. Що ж це за розряд? Ну, коли ви взимку знімаєте е, светр, а повітря взимку буває таким сухим, коли е, гріють батареї, повітря сухе, і ви знімаєте светр, ви відчуваєте потріскування і навіть іскри. Ось це вже є іскровий газовий розряд. А ми пригадуємо, що він відбувається при атмосферному тиску. Отже, електричне поле має бути великим. Давайте ми напишемо, що перший самостійний газовий розряд це іскровий, іскровий. Відбувається за тисках, приблизно які дорівнюють атмосферному. І, звісно, ми сказали, тоді електричне поле має бути великим. Добре, ну, светр то светр. А проте ми іноді користуємося з вами такими п'єзоелектричними запальничками, які працюють так, що тут виникає іскра, яка запалює вже той газ, який потім горить. Це вже застосування іскрового газового розряду. Ось така свічка запалювання, яка знаходиться. В будь-яких двигунах, теплових двигунах, на яких працюють наші автомобілі чотиритактних. А ось вона така свічка запалювання, де теж є електроди позитивний та негативний, який на поверхні. І між ними теж утворюється достатньо велике велика напруга, яка дає велике електричне, сильне електричне поле. Десь порядку десяти. 15 тисяч вольт. Отже, ви знаєте, що таким прикладом, який може нам показати іскровий газовий розряд, є електрофорна машина. Зараз ми з нею попрацюємо і ви. Пригадаєте і побачите, що іскровий газовий розряд він дуже короткочасний. Він продовжується десь мікросекунди, мілісекунди, декілька мікросекунд або мілісекунд. І дивіться, ось це наші два електроди це кондуктори. А між цими електродами є такий простір, коли заряди накопичуються на Цих кульках кондукторів, і виникає така вже енергія, яка достатня для електричного пробою, для виникнення іскри. Ось тоді ми її і бачимо. Давайте подивимося, як це працює. Ось. Ви чуєте потріскування. Ви бачили іскру. Я сподіваюся, ви її побачили. Вона нібито тоненька, проте ну, напруга тут достатньо велика. Тут близько 10 тисяч вольт і 100 тисяч вольт, близько 100 тисяч вольт на таких відстанях. Якщо ми відстані будемо збільшувати, то і напруга, яка, яка доводить до пробою електричного, вона теж буде збільшуватися. Добре. Що ми бачимо, що ми відчуваємо? По-перше, ми бачимо яскраве світло. По-друге, ми чуємо звук. Ось це дві таких обов'язкових обов'язкових складових іскрового газового розряду. Ми можемо побачити теж газовий розряд за допомогою ось такого пристрою. Це вже працює від джерела струму. І давайте подивимося тут електроди, подивіться, будь ласка, вони. Дуже гострі тут вістрі на кінцях. А ми знаємо з вами, що чим менша площа поверхні, тим більший заряд може накопичуватися на цій поверхні привідника. Давайте подивимося, як це працює. Сподіваюся, ви побачили і почули. От вам. Інший приклад а, такого іскрового газового розряду. А ми з вами знаємо, що в природі теж існує такий грандіозний, такий потужний газовий розряд, який ми називаємо а, блискавкою. А блискавку супроводжує ще і грім. Як це відбувається? Дивіться, обов'язково в небі з'являються такі грузові хмари. І коли там в цих хмарах рухаються е, краплинки води, кристалики льоду, е, вони перемішуються, рухаються вверх і вниз, і е, заряд розподіляється так, що в верхній частині хмарини е, позитивний заряд, в нижній частині хмарини, яка ближче до землі, там негативний заряд накопичується, а на поверхні землі Індукується позитивний, такий потужний, позитивний газовий розряд. Отже, ми маємо два таких потужних електроди. І коли заряд дуже великий, а коли електричне поле дуже сильно між ось такими двома електродами, то відбувається ось такий пробій, ось такий потужний іскровий розряд. Блискавка може влучувати. Між хмаринами з однієї хмарини до іншої, може, в землю. І це дуже потужний електричний струм. Отже, спочатку ми бачимо такий сполох, і по такому плазманому каналу рухаються електрони в землю. Температура там сягає 10 і навіть більше тисяч градусів Цельсія. Сила струм на такому каналі десь в порядку 100 тисяч амперів. Це дуже великий струм, тому блискавка дуже небезпечна, звісно. І коли Температура дуже різко збільшується короткочасно. Ми говоримо з вами, що дуже короткочасний іскровий газовий розряд. Температура різко збільшується в цьому каналі, в повітрі. А якщо температура збільшується, то збільшується тиск. Якщо збільшується тиск, то повітря розширюється дуже різко. І ми відчуваємо грім. Тобто такі звукові хвилі супроводжують а, таке явище. Спочатку ми знаємо, що бачимо блискавку, бо швидкість світла вона більша, а потім вже а, як супроводжуючи явище, це грім. Ось такий грім, тільки трішечки слабкіший, ми відчували і в оцих пристроях. Отже, це природне явище наше. Ми знаємо, що варто. Зостерігатися блискавки, зостерігатися такого потужного, потужного каналу сили струму, ми, люди, ви знаєте, люди це провідники електричного струму. І коли ми стоїмо на землі, на поверхні землі, ми, через нас може пройти цей електричний струм, дуже потужний. І якщо волога земля, або ми знаходимося в водоймищі, то це дуже небезпечно. Тому будьте, будь ласка, обережні. Свого часу досліджували іскровий газовий розряд Такі вчені, ви знаєте їх прізвище. Михайло Ломоносов, це 18 століття, Бенджамін Франклін. І, ви знаєте, практика показала, що це. Дуже небезпечні були експерименти, і навіть, і навіть друг Ломоносова Ріхман він загинув під час таких експериментів. Тому будьте, будь ласка, обережними. Отже, тепер ми приберемо трішечки в сторону ці пристрої, і давайте подивимося, який. Наступний газу, самостійний газовий розряд, дуговий газовий розряд. Що ж це таке? Це вже безперервний процес проходження електричного струму через повітряний зазор між електродами. Отже, як він взагалі з'являється? Виникає цей газовий розряд ще в 1802 році. Вчений Петров він вперше. Винайшов такий, такий газовий розряд між двома вугільними електродами. Він ось так їх з'єднав разом, пропустив електричний струм, і вони дуже сильно нагрілися. Дуже велика температура цих електродів. Якщо їх розвести, між ними з'являється дуга в цьому просторі між цими електродами. Подивимося сюди. на цей слайд, який це пояснює, ці електроди, звісно, один катод, який має від'ємний заряд, а другий анод, який має додатній заряд. І коли дуже гарячий катод, то починають випускатися електрони з поверхні гарячого катода. Вони мають велику енергію, яка з'явилася завдяки високій температурі, і вони рухаються до аноду і вибивають з його поверхні позитивні йони. І тому на поверхні анода, дивіться, з'являється ось така ямочка, кратер такий. А між ними, цими двома електродами, виникає дуже гаряча і дуже яскрава дуга, яка світиться яскравим світлом. Чому ж вона у вигляді дуги ця, це світло? А тому, що конвективні потоки гарячі, ви знаєте, піднімається тепле повітря. В верх. Отже, за яких умов з'являється дуговий газовий розряд? Дуговий Він, він теж з'являється за атмосферним тиском. Тиск приблизно дорівнює атмосферному. Тут вже такі великі електричні поля вони не потрібні. бо розогріваються ці електроди, і тут же напруга менше трішечки десь 40-60 вольт, проте дуже велика температура, як ми з вами сказали вже. Де ж його застосовують цей дуговий газовий розряд? Ну, подивіться, ну, по-перше, ми знаємо, що електрозварювання це такий а, ну, розповсюджений процес, а, технічний, технологічний процес. А, і вже там не вугільні електроди, а їх поміняли вже на металеві електроди. І коли виникає дуга світлова, дуже яскраве світло, то супроводжується такий процес ще ультрафіолетовим випромінюванням, яке є теж дуже шкідливо для, взагалі, для шкіри, для організму, і тому треба захищатися. Маскою кожен електрозварювальник обов'язково надягає маску, яка захищає його і від температури, і від ультрафіолету шкідливого, і від таких крапельок металу, які розлітаються в різні боки. Ну і ми ще знаємо, що до сих, до сих пір використовуються ще і дугові лампи. Прожекторах, якщо потрібні такі потужні прожектори, ну десь на границі, коли треба все освітлити, і побачити, а що там навколо. Отже, це дуговий газовий розряд. Наступний газовий, самостійний газовий розряд називається коронним, таке чарівне, чарівна, така назва. Він виникає в сильних, неоднорідних електричних полях. Навколо загострених або дуже сильно викривлених предметів. При якому тиску? При атмосферному тиску. Давайте ми напишемо. Це коронний, коронний газовий розряд. При атмосферному тиску. Так само. Давайте додамо. Приблизно дорівнює. Добре. Дивіться: ось такий вітрильник, яким користувалися моряки ще стародавніх часів, а вони ще помітили таке явище, коли в кінці щогол вони світяться. Перед грозою, і вони навіть назвали таке явище вогнями святого Ельма. Вони думали, що святий Ельм застерігає їх від всяких негараздів. Отже, чому це відбувається? Як це відбувається? Ми знаємо, що якщо грозові хмари утворилися, то навколо них... Велике електричне поле. На кінцях цих щогол вони, там є вістря і там індукується теж велика кількість заряду. І заряд настільки великий, що коли електрончики починають взаємодіяти з частинками, частинками повітря, іонізуючи їх, то виникає свідчення. Ось таке Таке ми можемо побачити і на високовольтних, поблизу високовольтних ліній, коли велика напруга, сильне електричне поле і дроти, які ви бачите, по них протікає струм, і вони. Теж починають світитися, якщо напруга дуже велика. Тому іноді тут така, їх намагаються зробити і трішечки більш товстими, щоб не виникало такого, бо витрачається енергія. Ось тут теж ми бачимо таке явище. Ось це коронний газовий розряд. Подивилися, сказали про нього, як він виникає добре. А, ну і останній газовий розряд, який ми маємо з вами і назвати, і а, охарактеризувати його, це тліючий газовий розряд. Він єдиний, який ми бачимо, виникає за малих тисків. Тиски дуже малі, а, приблизно одна десята три одна сота міліметрів ртутного стовпчика. Давайте ми напишемо умову. Виникнення тліючого тліючий газовий розряд тиск приблизно дорівнює, давайте я напишу ось так: 1 десята одна сота міліметрів ртутного стовпчика. Це достатньо низькі тиски, і для того, щоб існував такий розряд, не треба. Великі або сильні електричні поля, тому він виникає при достатньо невеликих електричних полях. Давайте ми подивимося, як це виглядає. Подивіться, будь ласка, ось така вакуумна скляна трубочка, яка світиться певним кольором. Чому це так? Звідси викочується повітря, там є два електродики, і накочується трішечки інертного газу. А тиск маленький, довжина вільного пробігу електрончиків достатньо велика. І вони працюють, роблять свою справу, виникає свідчення, в залежності від того, який газ накочений, ми бачимо, виникає свій. Кольор. Таке можна побачити в рекламах. Достатньо велика кількість реклам наразі, і ми таке можна, можемо бачити. Лампи денного світла і так далі. Давайте подивимося ще раз, а який тут газ накочений в цій нашій трубці. Тут таке фіолетове свідчення, і ми можемо сказати, що тут у нас ксенон. Добре. Отже, ми з вами переглянули чотири види самостійних газових розрядів: іскровий, дуговий, коронний і плюючий. Ми сказали, за яких умов вони виникають і існують добре. А на цьому тема Електричний струм в газах завершена. І давайте трішечки ми скажемо взагалі про електричний струм в різних середовищах. Ми з вами. Розглядали три середовища метали, металічні провідники, розчини розплави електролітів це рідина проводяча і гази. Давайте скажемо, а які ж носії зарядів були в кожному середовищі? Ну, пригадуємо, давайте ми знаємо, що в металах рухаються в певному напрямку під дію електричного поля тільки електро електрони. І я ставлю тут галочку. Де ж я маю поставити галочки, якщо ми кажемо про електричний струм в розплавах електролітів? А ми знаємо, що там рухаються позитивні і негативні йони, які утворилися при електролітичній дисоціації. А в газах після іонізації рухаються направлено під електричного поля і електрони вільні, і позитивні та негативні йони. А що ж до електричного опора в кожному середовищі? В металах ми знаємо, при притіканні електричного струму нагріваються ці провіднички, а їх електричний опір при нагріванні збільшується. Давайте покажемо це такою стрілочкою. Отже, електричний опір металевих провідників при нагріванні збільшується. А в розчинах і розплавах електролітів, Навпаки зменшується, і частинки рухаються швидше від одного електроду до іншого, від катоду, до катоду і аноду. Отже, в газах при нагріванні електропривідність збільшується, а опір зменшується. Отже, ми з вами проаналізували і які носії заряду. Як змінюється опір при нагріванні? Добре. Ну і взагалі, а, а, наш урок є а, останнім в курсі фізики восьмого класу і в темі а, Електричний струм. Взагалі? Ми а, знаємо з вами, що електричний струм, що ж це таке? Це напрямлений рух заряджених частинок. Ми знаємо з вами, що Основну таку роль відіграє сила струму, а напруга вона тільки дає змогу струму протікати. Тому ми маємо з вами тепер пригадати, що взагалі електричний струм це те, з чим ми допікаємося кожного дня. І людське тіло це є провідник електричного струму, тому для нас він може бути небезпечним. При постійному електричному струмі небезпечним для людини є струм до 1 мА або до 1 тисячної ампери. Ви маєте це знати. А якщо змінний струм, то десь 0,6-0,7 мА. А дуже небезпечним для життя є струм десь 100 мА. На цьому курс фізики восьмого класу. Закінчено. Ви маєте знання, то ви маєте захист від шкоди, в тому числі електричного струму. А надалі у вас ще дуже багатого багато цікавого в фізиці, а інші простори, інші теми. І ви будете знати, вміти пояснювати різні фізичні явища. Я вам бажаю бути зацікавленими в фізиці і любити. Оточуючи вас в середовище, на все добре вам, до побачення!